Всім привіт! Рада всіх бачити. І сьогодні ми будемо готувати супер шоколадний брауні. Він виходить дуже смачним, із міцною такою дуже приємною хрусткою скоринкою і з насиченим горіховим смаком знизу. Дуже люблю поєднання шоколаду і горіхів. А серединка в нього виходить така трішки волога з насиченим смаком шоколаду чорного. Отже, для цього нам потрібно доволі прості інгредієнти. Це 2 плитки чорного шоколаду. Можна взяти будь-який молочний, наприклад, але з чорним шоколадом буде більш насичений смак. Ці 2 плитки шоколаду, ось ті, які в мене були, я підготувала зарані. І ми туди додаємо десь 150 грам масла. Масло в мене було в теплі, тому воно таке розставше, але я додала 150 грам. Ось цю всю суміш ми нагріваємо в мікрохвильовій духовці, доки не почне розставати шоколад. Не потрібно чекати, щоб повністю розстав шоколад, бо ви її перегрієте, він звернеться, буде такими гранулами. Тому витягуємо, коли шоколад ще не до кінця розчинився, і довгенько вимішуємо, по ходу розмішування шоколад повністю розтопиться. Так, поки шоколадно-масляна суміш у нас холоне, ми готуємо решту. Отже, нам потрібно 2 яйця, всього-то на всього. До них додаємо дрібку солі. У мене мало солі зараз взялося, тому 2 вийшло. Сюди ж ми додаємо 180 грам цукру. Тут у мене камера заглючила, тому не видно, що там 180 грам. Можете менше додати, якщо хочете. Грам 150, все одно буде добрий смак. Хто як більше любить. І десь хвилин 4-5 ми збиваємо яйця, отримуємо ось таку білу пишну масу. За цей час, поки ми зіб'ємо, якраз наша масляно-шоколадна суміш встигає вихолонути. Ну, а тепер додаємо все, що нам потрібно. Отже, додаємо вже вихолонувшу шоколадну суміш з маслом до яєчної суміші. І потім сухі інгредієнти. Ось я вже додала. Суміш виходить дуже смачною, тому це безвідходне виробництво. Діти в мене з задоволенням доїдають все те, що залишається. Сюди додаємо пів чайної ложки, я беру трішки з огірочкою, розрихлювача. Для більш шоколадного смаку додаємо 2 столові ложки какао. Беріть хороше, не дешеве, буде смачніше набагато. І додаємо десь 4-5 столових ложок муки. Чому 4-5? Тому що все залежить від шоколаду, вологості і таке інше. Я зазвичай додаю 4 ложки, перемішую, дивлюся, що виходить. І якщо потрібно, то додаю ще 5. Отже, додаємо всі сухі інгредієнти і акуратно це все діло перемішуємо. Ми отримаємо дуже красиву таку суміш, насиченого кольору, насиченого запаху. Ось тут мені здалося, що тісто рідкувате, тому я додала ще 1 столову ложку муки і перемішала. Тісто повинно бути як на оладки, тобто добре, густіше, десь таке густіше за сметаною, бачите яке? Так, тепер запікаю я свої брауні у прямокутних формах. У мене є силіконові форми для хліба. Хліб я в них ще ні разу не робила, а от все остальне дуже зручно запікати. Так як я люблю поєднання смаку горіхів із чорним шоколадом, то я на дно додаю горіхи. Це опціонально, тобто можете додавати, якщо хочете, можете не давати, можете якісь інші горіхи додати. І ось на ці горішки зверху виливаємо наше тісто приблизно навпіл. Весь секрет смачного брауні у тому, щоб його не перепекти. Тому що якщо його допікати, як решту пирогів або тортів, до сухої шпажки, ви отримаєте після того, як брауні вихолоне, просто дуже пересушені такі сухарики шоколадні. Вони теж смачні, але все-таки брауні, він саме за рахунок своєї такої ніжної серцевини смачний. Тому слід випікати при 180 градусах, десь близько 180 градусах, дивіться на власну духовку, і слідкуйте, щоб він не перепікся. Тобто, коли протикаєте його шпажкою, шпажка повинна бути волога. Звичайно, не сирий, але волога. І ось, бачите, він зверху має таку хрустку скоринку, а серединка після вихолоняння, бачите, нічого рідкого там немає сирого, але вона така насичена і м'якенька. Смачного, приєднуйтеся до мене, підписуйтесь на канал.